Мар'ян. Знайомтеся, це хлопчик породи німецька вівчарка на ім'я Аякс. Йому 7 років, 5 з котрих він служить в Державній службі України з надзвичайних ситуацій. Аякс – дуже активний пес з розвиненим мисливським інстинктом. Саме тому він і потрапив до лав рятувальників після того, як у 2 роки пройшов екзамен. І з того часу він працює пошуково-рятувальним собакою і має свої обов'язки. Саме головна задача рятувальної найголовніше завдання рятувальної собаки – це знайти живу людину і за якомога коротший термін. Тобто, чим менше він витратить часу на пошук людини, тим результативніший цей собака. Чим далі він піде від провідника в пошук, тим успішніший цей собака. Тренування Аякса проходять щодня по 2-3 години. І направлені вони на пошук живої людини в техногенних завалах та в природному середовищі. Тому собака-рятувальник має виконувати будь-які команди. Повинен долати перешкоди різного характеру. Він повинен доброзичливо ставитися до сторонніх людей, тому що іноді потрібно собаку передати з рук у руки іншої людини. Це в разі витоку кислот, нафтопродуктів тощо на місці проведення рятувальної операції. І, а вже ж, не боятися працювати ще й уночі. Тому що вночі собаки, як правило, більш обережні в своєму полюванні, у своїй роботі. Аякс щороку бере участь у службових змаганнях та проходить щорічну атестацію пошуково-рятувальних собак кінологічних підрозділів ДСНС. За словами кінолога, пройти цю атестацію і стати рятувальником може будь-який собака. Але саме пан Віктор працював з наступними породами. Німецька вівчарка, малінуа, ротвейлер, бордер-коллі, такса. Ось вони реально мали атестацію. Ризеншнауцер навіть був. Але найпопулярніша порода на сьогоднішній момент – це німецька вівчарка і малінуа. Але яка б не була порода, в пошуково-рятувальних операціях дуже важливо, аби собака розумів свою головну місію – знайти людину і повідомити про це рятувальників. Його завдання – не боятися контактувати з людиною. А вже ж, коли він знаходить людину, він повинен її позначити голосом, тобто гавкотом. Він не повинен торкатися цієї людини. Це у нас за програмою так закладено. Ну, і я вирішила на собі перевірити Аякса у ділі. Інструктор сказав мені сховатися, а собаку відвів на інший край полігону. Та не встигла я отямитися, як за мить побачила перед собою дуже сильно гавкаючого Аякса. Я боялася зрушити з місця, а от Аякс свою задачу виконав невідмінно. Знайшов живу людину і гучно повідомив про її місце знаходження. Ну що ж, друже, дякуємо тобі за службу і за те, що виконуєш в буквальному сенсі собачу роботу.